Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, минулого Різдва я сильно захворіла і ледь не вмерла. Save me from tears. Я мало кому розказую, реагую дивно. I'll give it to someone special. Але ти, по-моєму, не відреагуєш так. Well, I guess it would be nice. Мам! Не подзвонила, не твітнула. Так, ага. Є ж телефон. Знаю. Що, так, складно ходімо. Подзвонити мені? Я переживаю за тебе. Так, як ви харчуєтесь? Їсть казна що. Тренуєтесь? Щодня. Ніколи. Алкоголь? Та накачується, як той пірат. Винця? Сказуйтеся. Джено, привіт, це я. Слухай, пусти переночувати. Це лише не одно... Гей, Ельф! Це моя помічниця. На прізвисько Ледерка, а не Ельф. Бо забиваю на роботу. Так, це я. А її друге ім'я – ходяче непорозуміння, а не Ельф. Що ви дивляєшся? Незвично бачити такого птаха у місті. О, падло! Кажуть, це на щастя. Манала я таке щастя. Oh, yeah. Ти марнуєш життя у тій дурній різдвяній крамниці. Так, але це тимчасово. Я не роблю кар'єру ельфа. Це етап мого суперплану – стати відомою співачкою. Last Christmas gave you my... Фантастика! Фантастика! Точно. О, даруйте. Ні-ні-ні-ні. Це був жах. Ти? Знову? Я Том. Ти йшов за мною? А ельфи завжди такі цинічні. Інакше не вижити. Часи зараз темні. То ходімо зі мною. А тобі не казали, що ти трохи схожий на серійного вбивцю? Ні. А тих, що казали, більше ніхто не бачив. Класна прогулянка вийшла. Згодна. Ваш номер люкс, мадам. Та-да! Те, що треба для насиченого статевого життя. Відколи ти повернулася, тобі неначе до всього байдуже. Я зламалась. Коли я хворіла, то наче втратила щось важливе. Раніше я могла співати, було стільки мрій, а тепер тільки боюся. Нічого, все нормально. Чому я? Завжди була тільки ти. Нам так пощастило, що ми живі. Хороший хлопець. Що далі? Як там удома? Пекло. Мама співала колискову. Тільки ти про колискову вмієш розказати так, ніби це якісь тортури. Спадки, треба спадки.